Вийдіть, будь ласка, з кадром. Що робити? Вийдіть. Просто руку так просунути. Так, всіх ще раз вітаю, радий вас бачити. Ми не здаємо об'єкт, ми перевіряємо, як його роблять. Я хотів подякувати Миколаївщині, в першу чергу, очільнику області, народним депутатам, службі управління. Насправді, бачимо гарну роботу. Цього року я сподіваюся, що ми зможемо дати людям суттєво інші напрямки, такі як Н11 багатостраждальний, Н14, а також дорога на Снігурівку. Ви знаєте, що в 2016 році було проголосовано створення дорожнього фонду, децентралізацію «Укравтодору». Це новий виклик для України, але це рух в правильному напрямку. З 1 січня 2018 року ми маємо гарантоване джерело фінансування. Не обіцянки уряду, президенту чи парламенту, чи міністра інфраструктури, а кожна область і «Укравтодор» знатиме чітко кожну копійку, яка буде в нього продовжувати. Це дає можливість планування системного підходу до тендерів, до будівництва і до нової якості життя і роботи. По-друге, ми проводимо децентралізацію «Укравтодору», передаємо 120 тисяч кілометрів доріг державного рівня на обласний відповідним фінансуванням дорожнього фонду. Тобто кожна область буде розуміти, що є на їхньому балансі, які кошти вона на це має, і спільно з громадами вирішує, що будувати, що ремонтувати і в яку чергу. І третє, на чому я хотів би наголосити, бо, на жаль, Миколаївщина тут не є винятком, це дорожня безпека. 5% з дорожнього фонду спрямовані на заходи дорожньої безпеки. Більше того, ми додатково з європейських секторальних грошей, надані Єврокомісією для Міністерства інфраструктури, скеровуємо 400 мільйонів гривень на посилення заходів безпеки в 5 найпроблемніших областях по Україні, де найбільша концентрація ДТП. Це перший крок, але наша мета – вжити тих заходів, щоб до 2020 року ми скоротили в половину смертність на українських шляхах і значно знизили кількість каліцтв. Ми хочемо впродовж короткого періоду, декількох років, скоротити смертність до нуля. Насправді це можливо. І тут має бути робота як влади місцевої і центральної, так і активна робота самих громадян. Не можна їздити неприщепнутим, не можна в декілька разів перевищувати швидкість на нових дорогах. Треба думати не лише про себе, але про людей, яких ви можете вбити необачним водієм. Це коротко те, що я хотів сказати сьогодні тут. Я пригадую попередні роки, як я приїжджав на Миколаївщину, і максимум, щоб мені могли показати дизайнерські кола на дорозі. Я бачу, що цього року картинка змінилася, але це лише початок. І я вірю, що впродовж декількох років ми для себе ставимо максимально, це 4 роки, у нас буде повністю відновлена автошляхова магістральна мережа в Україні. Я сподіваюся, що це фінансування, яке в нас заплановане на наступний рік, буде проголосовано в Верховній Раді. І я радо вітаю ініціативу уряду, який підтримав пропозицію Міністерства інфраструктури, що окрім дорожнього фонду, ми маємо окреме бюджетне фінансування на дві стратегічні дороги. Це Гданськ-Одеса, вона має відношення, до речі, безпосередньо до Миколаївської області. І також це дорога Київ-Харків-Довжанський. На першу дорогу виділено в наступному році, пропонується виділити 4 мільярди гривень, на другу – 2 мільярди. Дякую. Можливо, ви